Європа може відмовитися від російського скрапленого газу. У 14-й пакет санкцій Євросоюз готується внести обмеження щодо цього виду палива, який досі надходить до ЄС, ще й значними об'ємами. Скільки ж Європа платить агресору за цей енергоресурс? Чи планує таки ввести повну заборону? Ірина Іванова далі про все докладно. Євросоюз розширює санкції проти енергетичного сектора Росії. Від початку повномасштабного вторгнення Брюссель увів часткові обмеження на експорт сирої нафти та трубопровідного газу, а також вугілля. Наступний пакет рестрикцій може торкнутися скрапленого російського газу. Повну його заборону підтримує, наприклад, Швеція. Критично важливо ухвалити 14-й пакет санкцій. Це одне з найважливіших завдань. Ми подбаємо, щоб туди увійшла заборона на імпорт скрапленого природного газу, а також заходи щодо обмеження роботи російського тіньового флоту. Позицію Швеції відкрито підтримують німецькі та італійські уряди. Вони виступили за заборону на СПГ з Росії. Ввести такі обмеження раніше не вдалося через відсутність консенсусу між країнами ЄС. Після запровадження перших енергетичних санкцій Євросоюз узяв курс на перехід до відновлювальних джерел енергії. Але при цьому імпорт скрапленого російського газу в Європу зріс. За даними Центру досліджень енергетики та чистого повітря і коаліції «Бізнес фор Україн», на кінець листопада минулого року Євросоюз щомісяця платив Росії близько мільярда євро за цей енергоресурс. Крім того, Росія вільно користується європейськими портами для перевалки скрапленого газу, щоб здешевити його транспортування у треті країни. Для роботи заводу «Ямал» послуги з транспортування надають порти Зебрюге, Бельгія та Донж, Франція. Це дозволяє дороговартісним російським льодовикам, навантаженим газом, не здійснювати довгі рейси в Китай чи Індію. Такий підхід збільшує експортну спроможність ямальського заводу, бо льодовики-перевізники витрачають значно менше часу на дорогу. Росія на другому місці після США серед постачальників скрапленого газу в Європу. Найбільші імпортери – Бельгія, Іспанія та Франція. Але Євросоюз уже зробив перший крок до відмови від скрапленого російського газу. У грудні дозволив країнам-членам самостійно, без дозволу згори, припиняти закупівлю цього ресурсу з РФ. За даними агенції Рейтер та видання «Політіко», проєкт 14-го пакету санкцій міститиме не повну заборону на весь імпорт скрапленого газу, а лише на його перевалку, а також певні обмеження проти кількох російських проєктів СПГ. Ця пропозиція, пишуть медіа, вже на фінальному етапі погодження. Ірина Іванова, Володимир Самченко, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».